Нещодавно в приміщенні Центральної районної бібліотеки імені Володимира Малика за ініціативи Полтавської обласної молодіжної організації «Твій світ», Канадського фонду місцевих ініціатив та за сприяння управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради для вчителів лубенських шкіл відбувся тренінг під гуманістичним гаслом «Підтримка, порозуміння, людяність». Приводом для проведення заходу стало відкриття у Лубнах антикризового центру, який спрямований на адаптацію та інтеграцію дітей, тимчасово переміщених із зони конфлікту на сході України. Олександр Чепур, керівник відділу зв'язків з громадськістю Полтавської обласної молодіжної організації «Твій світ», розповів про те, що основним завданням ще нового, але вже результативного проєкту є надання психологічної, юридичної та інформаційної допомоги дітям, які отримали психологічну травму в результаті переїзду чи перебування в зоні АТО. Досить важливою в цьому напрямку є робота волонтерів-активістів, які несуть велику відповідальність за здоров'я дітей зі сходу. Аби подібні проєкти були максимально ефективними, потрібно залучати не тільки кваліфікованих фахівців, а й тих, хто небайдуже ставиться до людських проблем і цілком здатний самостійно надати первинну психологічну допомогу. В першу чергу, звичайно, таку допомогу потрібно отримувати від фахівців, так, це професійні психологи, але первинну психологічну допомогу людині, яка опинилася в кризовій ситуації, ми бачимо зараз дуже часто надають волонтери. Так? І на цьому, власне, мені хотілося наголосити, що самі волонтери, так, отримавши певну інформацію, певні знання і навички, можуть надавати цю таку базову інформацію, базові знання, вони можуть надавати первинну психологічну допомогу. Ми хочемо максимально інформувати і підготовити нашу громаду для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які зараз перебувають у нас в гостях, вони почували себе комфортно у нас в місті, в кожній школі, в кожному закладі, куди вони звертаються. Як вдома? Як вдома, да, звичайно. Семінарське заняття для педагогів проходило у формі лекції, яку провів запрошений гість із Полтави, фаховий спеціаліст благодійного фонду громадського здоров'я Анатолій Волик. Протягом тренінгу він ознайомив присутніх викладачів із тим, як насамперед потрібно знайти підхід до дітей, які отримали психологічну травму. Питання, яке торкнулось надання не тільки гуманітарної, а й психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам, наразі доволі актуальне. Станом на 5 січня Міністерство соціальної політики України зареєструвало 838 тисяч 300 переселенців з Донбасу та Криму. Саме для них по вулиці Радянській, 43, відтепер працюватиме антикризовий центр, куди кожен постраждалий в зоні АТО зможе звернутися за допомогою. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».